Здравствуйте, вы смотрите в прямом эфире Черноморскую телерадиокомпанию. С вами Владислав Майструк, а моим собеседником сейчас будет Владимир Тарнай, эксперт Центра политических студий и аналитики. Здравствуйте. Доброе утро. Вот после долгих дискуссий, очень непростых, все же, судя по всему, есть компромисс насчет налогового кодекса. Почему компромисс? Потому что базовый налоговый кодекс будет тот, который предложила госпожа Яресько, министр финансов Украины. Однако там будут некие поправки внесены, которые были разработаны комитетом как раз по Верховной Рады, который возглавляет госпожа Южанина, человек президента, который до этого был его личным аудитором, его компании. Вот давайте посмотрим сюжет, да, который нам поможет, который раскроет некоторые детали вот этого компромисса, и потом обсудим. Пожалуйста. У зміненому проєкті реформи буде більш суттєве зниження податків, ніж пропонувалося раніше. Принаймні, на цьому наголосила міністр фінансів Наталія Яресько. Реформа, як запевняє міністр, дозволяє сподіватися на детінізацію української економіки. Сьогодні учитель, який отримує зарплату в 4 тисячі гривень, платить з неї 21% податків. Водночас юрист, який має зарплату в 4 тисячі доларів, але працює як СПД, платить лише 4,5% податків. Тому нам потрібні не просто зміни до законодавства, не просто рішення низки окремих проблем, а комплексна податкова реформа, яка забезпечить адекватний рівень оподаткування для всіх. Для підтримки найменш захищених верств населення Наталія Яресько пропонує збільшити поріг зарплати для отримання пільги з 1,5 до 3 мінімальних зарплат. В 2016 році це приблизно 4134 гривень. Це дозволить нам створити одне з найменших податкових навантажень на зарплату в країнах Європейського Союзу. А 16% наших громадян користуватимуться мінімальною соціальною пільгою та не будуть платити ЄСВ у розмірі 3,6%. А для стимулювання інвестицій Міністерство фінансів пропонує запровадити інвестиційний податковий кредит. Цей інструмент дозволить спрямувати до 50% нарахованої суми податку на прибуток на інвестиції в нове обладнання, нове виробництво або нові технології. І таким чином буде стимулювати гравців вкладати кошти у нове виробництво, а це сприятиме нових робочих місць та скорішому відновленню нашої економіки. За словами Наталії Яресько, система оподаткування стане спрощеною. Таким чином, менші підприємства з меншими оборотами не будуть платити більші податки, ніж великі конкуренти. Реформують також фіскальну службу. Вже заплановано скорочення апарату ДФС на 30% до кінця цього року. Також міністр фінансів пропонує створити на базі податкової служби службу фінансових розслідувань та позбавити співробітників фіскальної служби права перевіряти суб'єкти господарювання. Після доповіді міністра фінансів прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що в українського бізнесу буде 3 місяці, щоб детально вивчити податковий кодекс, оскільки він нараховує аж 700 сторінок. Він заявив, що нові ставки податків запровадять із 1 січня 2016 року. Якщо треба буде внести необхідні зміни, у нас для цього буде цілий квартал. І з одного боку, це дає можливість зменшити ставки податків зразу з 1 січня. З іншого боку, це дає можливість для українського бізнесу, для українського уряду, для українських членів парламенту протягом 3 місяців ретельно ще раз опрацювати цей законопроект і ввести його в дію з 2 кварталу 2016 року. Мінфін у свою чергу розраховує, що новий податковий кодекс і проект бюджету 2016 будуть прийняті до кінця року для одержання 3-го траншу МВФ. Катерина Бенько, Петро Таргонський, «Соціальна країна». Да, вот единственное, хочу по поводу ставок налогов, да, вот просто это интересно. Вот, например, ставка налога на доходы физлиц и налога на прибыль, то есть предприятий, 18% предлагают ввести, а потом ее еще сократить в 2017 году на 1%, то есть она будет 17%. И тоже очень важно, это как раз сокращение практически вдвое, это единого социального взноса, да, ну, то есть, в принципе, то, что мы даем на нашу пенсию, грубо говоря, да, с 41% до 20%. Вот тут мы, конечно, не особо слышали, что будет с упрощенной системой. И это хотелось бы понимать, потому что упрощенная система себя оправдала достаточно хорошо, потому что люди платили налоги, по крайней мере.
Так, єдине, що залишилося за дужками, це дійсно спрощена система. І тому що це досить непопулярний крок, її планують ліквідувати зовсім. Тобто підприємці, самозайняті люди тепер будуть повинні сплачувати ПДФО і також ЄСВ із всього, по суті, свого обороту. Ті, які не мають найманих працівників і не мають особливих великих витрат, які можуть декларувати. Це в першу чергу вдарить по айтішникам. Навіть на профільних форумах айтішники розглядають таку можливість, що дешевше відкривати рахунки за кордоном, хоча це формально і незаконно. Ну, точніше, потребує отримання дозволів. І їздити за кордон, знімати готівку в євровому еквіваленті і повертатися в Україну. Так, звісно. І взагалі є підсчети? Сколько предпринимателей, которые сейчас на упрощенной системе, уже, ну не знаю, может есть исследования, готовы закрыть свой бизнес, потому что он будет им невыгоден? За розрахунками Міністерства фінансів, презентації Ярейського, яку вона оприлюднила 8 грудня на Нацраді реформ, розраховані втрати приватних підприємців, да, тобто їхнє закриття в розмірі 200 тисяч. 200 тисяч підприємців. Или там, по крайней мере, документів, да, на частні підприємства. Так. 200 тисяч. Да. Ну, ми говоримо, що це компромісний, да, документ. Госпожа Южаніна, наоборот, там було, там якраз було розписано, було много опцій, да, якраз для упрощеної системи. Вона вот эта часть не ваша в компромісі, так понимаю. Ні, так. Компроміс – це взагалі досить умовна, скажімо, назва, тому що, по суті, Міністерство фінансів досягло компромісу самих із собою. Широкого обговорення проєкту Міністерства фінансів не було. До 1 грудня навіть комітет Южаніної не отримав документи, а це, на хвилинку, як зазначалося в сюжеті, більше 700 сторінок поправок. Тобто в комітеті поправки не розглядалися. Южаніну запросили от на Нацраду реформ, де протягом одного дня обговорили якісь ключові моменти, але є десятки, скажімо, важливих нюансів, які необхідно публічно обговорити. Цього не відбулося. Тобто Мінфін продавлює планомірно якби своє бачення, свою позицію. Тим більше, що цей проєкт налогового кодексу отримав положительну оцінку Міжнародного валютного фонду, без второго транша которого наша финансовая система, по мнению всех игроков, да, просто не выдержит. Да, поэтому мы вынуждены, так сказать, принимать их условия. Хотя тоже есть другое мнение, что, например, поляки в начале 90-х отказались от условий МВФ, отказались от высоких ставок налогов, наоборот, их опустили. И это стало залогом их экономического роста и успеха. Да, изначально было очень сложно, потому что социальных гарантий было масса, потому что, тем более, Польша выходила из соцлагеря. Да, поэтому обязательств чисто на бумаге было много, откуда-то надо было брать деньги. Но они пошли другим путем. Но, тем не менее, президент все же намерен внести в Верховную Раду этот законопроект. Его должны были согласовать вместе с бюджетом еще вчера, потом сегодня, пока еще новостей по поводу того, что они его согласовали и вот уже готовы вносить в парламент, нету. А там тоже очень много бумаг, которым придется депутатам смотреть. Но вот смотрите. 2/3 украинского бюджета тратится на социальные гарантии и зарплаты. То есть, ну, вот просто отдается людям. Несмотря на то, что все равно все очень маленькие, да, и зарплаты, и гарантии. Ну, так все равно получается. Однако, вот понижать, смотрите, понижать стандарты, социальные стандарты запрещает Конституция. Снижение налогов – это вызов времени. Потому что, ну, люди говорят, что мы не можем платить такие. Вот. Что будет вынуждено делать государство, чтобы удовлетворить бюджетников и бизнес? З формальної точки зору, в бюджеті 2016 року передбачений ріст соціальних стандартів десь в районі 12%. Але тут потрібно розуміти, що рівень інфляції в наступному році теж прогнозований Міністерством фінансів на рівні 12-13%. Тобто ми можемо розуміти, що бюджетники зможуть на свою зарплату купити рівно стільки ж, як і цього року. Тобто формально ріст є, а реального росту немає. І, до речі, дуже позитивною нормою є зменшення єдиного соціального внеску з 41% до 20%.
Це істотно зменшить навантаження на фонд оплати праці і теоретично має призвести до виводу заробітних плат із тіні. Але потрібно розуміти, що цей позитивний ефект, він не з'явиться одразу наступного року. Можливо, ми зможемо його відчути 17-18 року, але протягом цього часу, протягом 16 року, все одно є необхідність платити пенсії, заробітні плати, і дефіцит, в тому числі, в першу чергу, пенсійного фонду, істотно зросте. Ну, от правильно, от, просто, щоб не пригасти тему на тему, ви самі перейшли на тему пенсійного фонду і пенсії. От в проєкті бюджету 16-го року, який ми предвидимо, що будуть якісь поправки, ну, в абсолютные цифры, это тот бюджет, который был представлен еще в ноябре, да, ну вот мы этими цифрами пока апеллируем, этим цифрам апеллируем. Вот дефицит пенсионного фонда в 2016 году будет 165 миллиардов гривен. Ну это огромные деньги, да. Вот изначально, что можно сказать, что правительство ставит себе в заслугу то, что дефицит «Нафтогаза» нулевой, и вообще теперь его передали под руководство Министерства экономического развития. Не знаю, насколько это заслуга и как это будет дальше, но тем не менее, говорят, что мы уже не дотируем «Нафтогаз». С другой стороны, вот мы видим, что увеличивается почти на 100 миллиардов дотационность пенсионного фонда. То есть 100 миллиардов в год мы дотируем «Нафтогаз», теперь 100 миллиардов в год мы будем дотировать пенсионный фонд. Это вот просто такая рокировка денег или как это понять? Ну, перше, що стосується дефіциту «Нафтогазу». Перше, що відбулося, це підняття тарифів, на що варто звернути увагу. Друге, це те, що ціни на енергоносії впали, проте, знову, це ніяк не відобразилося на тарифі. Це означає, що акумулювалася певна сума коштів, та, яка може бути перерозподілена на інші цілі. І більше ймовірно, вона якраз піде на перекриття бюджетного дефіциту в пенсійному фонді, про який ви говорили. Також потрібно розуміти, що проєкт Міністерства фінансів передбачає підвищення частини податків, наприклад, там, податку на прибуток. Раніше він планували взагалі 20%, потім зійшлись на моделі 18% і зі зменшенням до 17%. Підвищення податку на дивіденди з 5 до 20%. Також є моменти розширення податкової бази, наприклад, податку на нерухомість буде оподатковуватися і нежитлова нерухомість. Це означає, що всі склади перевалочні бази також будуть оподатковуватися. Це ми відчуємо в першу чергу в ціні товару, тому що ці видатки будуть включені в ціну товару. Ми то возвращаюся вже к інфляції. Да. От знаєте, що от ще дуже цікаво? Цікаво це те, що в проєкті бюджету заложен курс долара 1 долар 24 гривні. Ну, если смотреть уже на сегодня на реальный курс гривны, не межбанковский, да, реальный, который в обменниках, да, то он уже, например, покупка 24 гривны, да, продажа почти 25, а иногда и 25. Ну, в прошлой неделе было еще больше, или две недели тому назад. Вот насколько тогда этот прогноз является реальным, может быть, чересчур оптимистичным, и какой вы, например, если у вас есть інструменти, щоб прогнозувати курс долара на наступний рік? Скоріше за все, що ми перше отримаємо від Міжнародного валютного фонду черговий транш. Якраз саме це є, скажімо, тим стимулом, чому буде прийнятий проєкт Міністерства фінансів, тому що він погоджений з МВФ, і відповідно під нього МВФ дасть кошти. Це означає, що на ринок потрапить додаткова ліквідність доларова. Це значить, що курс не має стрибати, і, можливо, він навіть трошки, ну, я би сказав, що він не опуститься, але він буде в цьому рейнджі 25 гривень. Ну, тобто, достатньо, як би, реалістичний, значить, прогноз з вашої точки зрення. Так, це звичайно, при тій умові, що на Сході ситуація буде стабільною. Якщо ми побачимо загострення ситуації, то, звичайно, це буде впливати також і на обмінний курс. От знаєте, що я хочу вернутися немного к соціальним стандартам. Якщо можна, от режисери поставлять фотографію розходи, вона дуже цікава. Зараз ми її з вами проаналізуємо. От, опять-таки, от ми бачимо, це структура розходів місцевих бюджетів. Да? Тут ми сравнюємо, от, якщо, наприклад,
левая, да, левые две колонны – это Польша и Евросоюз, а вот правая – это Украина в 12-15 годах. Вот согласно проекту бюджета, да, предвидится действительно повышение минимальной зарплаты, ну, правда, не на большие суммы, но все же, да, там с 1 января минимальная зарплата будет 1378 гривен, да, с 1 мая 1450, да, а с 1 декабря 1550 гривен. То есть, грубо говоря, за год зарплата вырастет минимальная на 200 гривен, условно, да. Точно так же с прожиточным минимумом почти те же самые параметры, да. Вот кто за это будет платить? Местные бюджеты или центральный бюджет? Потому что если просто проанализировать вот эту колонку, да, структуру как раз местных бюджетов, мы видим, что 63%, ну, приблизительно, расходов местных бюджетов это как раз социальные выплаты. То есть это образование, это медицина, там социальная защита граждан. Социальная защита граждан за последние 3 года очень выросла, да, причем за счет там каких-то других расходов, не менее важных, даже за счет образования, например. Потрібно розуміти трошки, скажімо, бюджетну механіку. Видатки на освіту, охорону здоров'я і частково на соціальний захист йдуть якраз через міжбюджетні трансферти. Угу. Тобто вони йдуть насправді через місцевий бюджет транзитом. І, скажімо, ну, принаймні, соціальні видатки йдуть безпосередньо отримувачем. В державному бюджеті, до речі, ми забули одну важливу тему – видатки на оборону. Да, ми ж так ми не забули, ми поговоримо. Ми до цього повернемося. Добре. Тоді про соціальні видатки. Вони насправді будуть трансфертами. Місцеві бюджети навіть можуть бути прийняті без державного бюджету, тому що міжбюджетні трансферти розраховуються за формульним підходом. Це, до речі, дуже позитивна новація, яка була запроваджена в кінці 2014 року. Давно на неї чекали, тому що, ви пам'ятаєте, в бюджетному комітеті завжди були драки за що? Ну, за трансфер, да, звичайно. А тепер, нарешті, прописана формула, і всі регіони отримують безпосередні кошти на освіту, охорону здоров'я, соцзахист по формулі. І немає драк в бюджетному комітеті. Єдине, що, звісно, якщо виплатять всі обов'язки, которая, в принципе, брала себе даже, ну, там, не местная община, да, там, не город, а непосредственно государство, то у города, там, области остается реальный мизер, да, для того, чтобы... То есть бюджет развития нету, то есть нету бюджета на развитие. Ну, потрібно сказати, що цього року всі місцеві бюджети є профіцитними, тому що збільшилася податкова база, отримались додаткові ресурси, задекларована децентралізація, тобто більше грошей віддали на місця. І мені видається, що наступного року, я не можу стверджувати, що буде профіцит, але принаймні регіони отримують не менше грошей, ніж цього року. Ну, окей. Ну, учетом, да, конечно, падіння там ВВП или його росту там 2%, як прогнозується. Опять-таки, це то, що це вже не рост з учетом большого падіння предыдущих лет, а це як марш на місці, так сказати. Ну, от ви говорили, да, воєнний бюджет. Воєнний бюджет в 2016 году буде около 100 мільярдів гривень, то есть він росте. І, в принципі, если взять 100 миллиардов гривен, ну, если взять, например, всю расходную часть бюджета, да, это 673 миллиардов, то есть это 1/6, получает, ну, почти, ну, 1/7 всего бюджета пойдет на оборону. А если, например, брать там доходы, то это 1/6, потому что мы заработаем, ну, как государство, 598 миллиардов. Гривень, не долларов, к сожалению, даже. Ну вот, что можно сказать по поводу этого военного бюджета? Ну, сокращать его нельзя, как говорят эксперты. А сколько можно терпеть такой рост трат на оборону? Какой у нас есть? Я так собі бачу, що це, по-перше, вимушена міра. Це наштовхує нас на думку про те, що цілком реальною є ескалація конфлікту наступного року.
Ми не до кінця можемо прогнозувати дії Росії, яка веде себе абсолютно неадекватно на міжнародній арені. Ми це можемо бачити і по атаці на Сирію. Зрозуміло, що, скажімо, ці дії Російської Федерації, вони спрямовані в першу чергу на свого внутрішнього глядача, на, скажімо, тримання в тонусі аудиторії. Угу. Тому ми можемо бачити, що рейтинги президента ростуть. Да, вже переросли 100% практично. Ну так, да, якщо все раз вважати, скільки вони ростуть, то да. Це правда. Ну от, знаєте, яка ще інтересна цифра? Це взагалі дефіцит госсмети, да? ну, бюджету. Да? Він заложен 84 мільярда гривень. Ну, он очень устраивает МВФ, потому что он как раз подпадает под вот эту вот 3,5% от ВВП. 3,7%, да, от номинального ВВП. Но это то, что заложено. Но учитывая колебания курса гривны и многие другие, там, та же война, сколько мы можем себе позволить, насколько мы можем себе позволить увеличить этот дефицит? Можем ли мы вообще, ну, потому что есть еще следующий транш МВФ, который надо будет получить? Потрібно зазначити, що перше, Україна потребує додаткових ресурсів. Ми не маємо права від них відмовитися. Друге, це те, що розмір залучених ресурсів кредитних вже підходить до своєї критичної межі. І якщо подивитися витрати державного бюджету, то витрати на обслуговування боргу вже перевищують витрати на медицину, витрати на освіту і значно перевищують в декілька разів витрати на оборону. Тобто це, по суті, основна стаття витрат в державному бюджеті. І це насторожує, це не може продовжуватися вічно. Тобто рано чи пізно ми все одно будемо змушені відмовитися від цієї практики. Але поки що ми не в тому становищі, щоб цього робити. Ну, да. Ну, і останній питання буде касатися того, коли буде прийнятий цей бюджет, ну, і налоговий кодекс в тому числі. Діло в тому, що одне діло президент з прем'єром, з кабінетом, міністром, вірніше, вони знайшли спільний язик. Друге діло потім пронести это в парламенте. Не всегда это дается очень гладко. Тем более, там 700 страниц надо изучить. Это налоговый кодекс. А бюджет надо будет изучать, потому что каждый будет какие-то свои требования к этому бюджету. Ну, так всегда, какие-то торги пойдут. Вот закон гласит, что бюджет должен быть принят до 31 декабря. Но учитывая, что сегодня 10 декабря, осталось, ну сколько, 3 недели, чуть меньше даже, для того, чтобы успеть это принять, а объем работы большой. Вот что, в принципе, произойдет, если депутаты не успеют согласовать текст бюджета? И просто многие, например, эксперты говорят, что нельзя будет делать, как мы делали предыдущие годы, когда не успевали войти во временные рамки, и нельзя будет стране жить по 1/12 бюджета, да, по тем расчетам 1/12 бюджета предыдущего года, именно из-за децентрализации. Вот вы мне до эфира сказали, что это не так, вот если можете объяснить. На мою думку, з формальної точки зору, неприйняття бюджету цього року не є катастрофічним. Такий сценарій передбачає дійсно фінансування по 1/12, по розпису бюджету, але це має ряд негативних факторів. Які? Перше, це те, що не будуть виділені витрати на оборону додаткові. Що це означає? Що не будуть підняті, в тому числі, заробітні плати військовим. Да, то, що це передбачає істотні ризики. Бо якщо наша держава не платить військовим, то є багато охочих. Ну так, да, соціальний взрив возможен, це правда. І які ще є, ну, крім армії? Не будуть проіндексовані заробітні плати. Угу. Відповідно, знову таки, освітяни, медики не отримують додаткових коштів своїх, ті, на які вони заслуговують. Угу. Знову таки, це така закваска для соціального, да, вибуху. І от крайній вопрос этого сегодняшнего ефіра. От раніше, правда, депутати, особливо, якщо були мажоритарщики, зараз вони теж є, фактически дрались, да, за бюджетные средства, чтобы себе на место их
выделить? Вы сказали, что уже эти средства распределяются по некой формуле. Так вокруг чего могут идти торги сейчас? В першу чергу, що стосується законопроекту Южаніна, це питання ставок і питання адміністрування. Да. Южаніна пропонувала, ну, це ми про налоговий так. кодекс, Южаніна пропонувала кардинально знизити всі ставки і вдосконалити адміністрування. Потрібно зазначити, що, думаю, і ви, і я не були би проти платити менші податки. А хто би був проти? Ну, звісно, ніхто. Єдину проблему, на яку комітет Южаніної не дає відповіді, це а що ж потрібно урізати? Які видатки потрібно зрізати? Да. За що буквально кажучи, кожного року Міністерство фінансів розсилає в інші міністерства, скажімо, звернення з вимогою скоротити свої витрати, скоротити штат. До чого це призводить? Тільки до збільшення штату в міністерствах і відомствах. Чому так відбувається? Тому що в нас дискусія відбувається на рівні, так сказати, ізискати резерви, от, яких вже давно немає. Проте дискусія не ведеться на рівні, а від яких функцій держава могла би відносно безболісно відмовитися. Ну, до прикладу, чи могли б ми відмовитися від санепідемстанцій? Зробити їх частними. Теоретично. Так, віддати цей сегмент ринку. От, наприклад, як частні лабораторії Сінєво. Та, ну, в медицині. Да, по медицині, так. Да. Це допомогло б нам зекономити близько 3 мільярдів гривень. Хоча, чесно говоря, йдеш в поліклініку, вони тебе все одно туди відправляють, це Сінєво. Поэтому... Абсолютно вірно. Ну, до прикладу, в Міністерстві освіти є програма по фінансуванню арктичної станції «Академік Вернадський». Достатньо малі кошти, 33 мільйони виділяється на них. Але мені видається, що при такій оплаті праці вчителів ми просто не можемо утримувати такі об'єкти. А ви що, з вами не согласились би, академіки, і сказали, це ж наука, велика наука. Безперечно. Не знаю, що вони там роблять. Може бути там... Вона, звісно, по результати показувала. Тому що, якщо просто фінансувати раді престижа 30 мільйонів, ну, це, звісно, престиж теж стоїть гроші. Для державного бюджету це, звичайно, невеликі гроші. Але із таких маленьких, на мою думку, нецільових витрат складається десятки, сотні мільйонів нецільового використання коштів. І неефективно. Тобто, вони якраз торги будуть по поводу того, кому урізати фінансування. Ну, вже говорили, да, що, наприклад, некоторі міністерства, просто це ж теж касається, некоторі міністерства будуть сливатися воєдино, тобто будуть увольнення, наприклад, там, то же саме касається Академії наук, його фінансування буде сокращено вдвоє. Це, звісно, опасно, да, це дуже ризиковане рішення, тому що не фінансувати науку, ну, потім, що ми будемо, не знаю, чорнозем продавати, да? Кому, європейцям, які придумають, не знаю, там уже сотий айфон, условно говоря. Хорошо. Ну, ми ждемо, конечно, до сих пор еще нету согласованного текста бюджету уже окончательного. Ну, окончательно без правок депутатов, потому что там тоже могут быть свои варианты и налогового кодекса, который более либерален, чем нынешний, но не такой либеральный, как хотели бы бизнесмены. Ну, может быть, более реалистичен. Для того, щоб його прийняли взагалі, в принципі. Ну, тут ще питання по процедурі, як це зроблять. Скоріше за все, президент внесе законопроект Міністерства фінансів, але для цього потрібно буде зібрати позачергову сесію Верховної Ради і провести голосування по пришвидшеній процедурі. Взагалі є ще проблема в механіці, в тому, що законопроект Южаніної був зареєстрований перший, і він і має розглядатися перший. Тобто потрібно буде президенту в гірших традиціях Януковича ламати і голову Верховної Ради, щоб він порушував регламент, і ламати через коліно депутатів. Ну так, да, щоб вони розглядали його, тому що він буде вносити це. Звичайно, це абсолютне, скажімо, копіювання минулорічного сценарію, коли під ялинку депутати отримали ще гарячий бюджет, розпочатку, да, зрозуміло, да. проголосували його не читаючи. Да, а потім поправки носили півгода. От якраз те, що Міністерство фінансів затягує, ну, затягнуло і презентацію свого проекту, і тепер затягує його реєстрацію в Верховній Раді, це все свідчить про те, що вони якраз цілеспрямовано слідують цьому сценарію. Угу. Ну, будемо дивитися, як воно буде. Дай Бог, щоб всі остались більш-менш довольны. Или не все сильно разочаровались в этом проекте. Чтобы были все чуть-чуть довольны, а не все сильно расстроены. Такого насправді не буває, тому що
ресурсів стало менше. Це правда. За два роки ми втратили 10% території, 20% ВВП маємо падіння. Угу. Це значить, що боротьба за ресурси тільки підвищується. Да. Ну, в такій непростій, в такому непростому економічному контексті ми закриваємо нашу бесіду з Володимиром Терновим, експертом Центру політичних студій і аналітики. Благодарю вас за цю бесіду. Оставайтесь на цьому. Дякую.